Всі призери спартакіади УПЗ з волейболу відомі. 5 березня відбувся матч за третє місце в рамках змагань серед чоловіків. Зустрілися цех виробництва карбаміду та цех перевантаження аміаку. Команда карбаміду на старті першого сету діяла більш впевнено та зуміла захопити ініціативу – 9-2, потім 14-8. Проте не все так однозначно. Цех перевантаження аміаку зумів вирівняти ситуацію. Гравці ЦПА не тільки зрівняли, а й вийшли вперед. ЦВРК втратив концентрацію та дозволив супернику збільшити різницю до 3 м'ячів – 16-19. Але виробники карбаміду вчасно увімкнулися, відновили паритет та знову вийшли вперед. І цього разу вже повернутися супернику не дозволили. Ця партія за ЦВРК – 25-19. У другому сеті карбамід зі старту вийшов вперед. А коли на подачу вийшла Надія Кравцова, все, в принципі, вже було вирішено. За цією розстановки команда зуміла відірватися на комфортну відстань 2-10. Свій успіх гравці карбаміду розвинули, завершивши партію перемогою з рахунком 25-9. Отже, 2-0. Виробництво карбаміду стає бронзовим призером змагань з волейболу. Виступленням довольний, тому що ми виграли, це вже приємно. Разбирать нам, в принципе, никого не приходится, потому что мы каждый год встречаемся с одной и той же командой. Мы их знаем просто досконально. Они нас знают, мы их знаем. Волновались просто, поэтому первая партия пошла немножко не по сценарию. Волнение все-таки хоть сказывается, хоть третье место, но это ребята волнуются. А так, в принципе, задача была, справились и мы выиграли. Мы довольны. Мы тут сделали такой вывод, что это вообще была наша лучшая игра как бы, за весь сезон, потому что у нас нехватка кадров. То есть люди постоянно меняются, ротации, того травма, пришли новые люди, как бы у нас нету сыгранности. Ну и мы вот, как бы эта игра такая показала, что можно, можно. Если немножко потренироваться, то можно показывать хороший результат. Главное, чтобы люди не уходили, как бы, а хотя бы сохранить вот этот костяк, который у нас есть. Слід відзначити, що у цеха виробництва карбаміду змішана команда. До неї увійшли дві волейболістки. Це Марина Глущенко та Надія Кравцова. Просто девочки играли в волейбол, они знакомы с волейболом. У нас нехватка чоловіків, скажем так, которые могут играть в волейбол. Мы пригласили их, они согласились и играют с нами. Нам очень приятно, что они помогли нам выиграть. Тепер заводчани готуються стартувати у наступному виді спартакіади. Ним стане баскетбол. Змагання розпочнуться 16 березня.